У Сполучених Штатах знайшли спосіб легально протидіяти міграційному закону Дональда Трампа. Генеральний прокурор штату Нью-Йорк Ерік Шнайдерман опублікував свої рекомендації для міст притулки мігрантів. Це інструкція для поліцейських, як співпрацювати з федеральними міграційними агентами. Прокурор рекомендує питати про міграційний статус людини, тільки якщо її підозрюють у незаконних діях. А затримувати переселенців поліція може лише за наявності судового ордера від агента.